Вітаю вас на моєму каналі Розглядіваноців, телепередач психологічних оглядів від Оксани Гетьмана. Також моєї творчості. Зараз я вам розкажу, що ми побачили в останньому випуску постшоу проєкта Холостячка. Як вийти заміж життя після проекту? А ви мені напишіть, будь ласка, у коментарях за кого ви вболівали за Олександр чи за Олексія? І головне питання ми дізнаємося, чи разом залишилися Олександр та Ксенія, але про це трохи згодом. Зараз про життя інших учасників. Не всі хлопці одразу були впевнені, що вони підуть на холостячку. Вони вагалися, але все ж заповнили анкети. Розкажу про чудове життя Андрія Шатирка. Він дуже змінився, він став серйозним. Він побачив себе зі сторони і виріс, позбавився своєї інфантильності, направляє сили в бізнес. А ще сталася з ним дуже цікава історія. Його колишня дівчина приклеїла йому айфона до автомобіля. Так би мовити, повернула його подарунок від ревнощів після проекту Холостячка. Розкажу, що сталося з Дмитром, героєм проекту Холостячка, який приїхав до «Холостячки» після відвідин шамана. Який йому пророкував, що в нього буде з хлостячкою все добре. Насправді вона його викинула в першому випуску, і він зустрів своє кохання, її звуть Рут. Вона фотомодель, а він познайомився з нею, коли працював фотографом у своїх же друзів. І вона цих друзів знала теж давно. Зараз вони разом і живуть разом. А ви мені скажіть, хто вам подобався більше Олексій чи Олександр? І чи залишились разом Ксенія і Саша? Дізнайтесь у наступних відео. Жду от вас пальчики вверх и до новых встреч.